Розв'яжемо задачу. Прочитаємо умову. Маса єнота 5 кілограмів. А маса бобра 18 кілограмів. Питання. Наскільки кілограмів єнот легший за бобра? Задача проста. В нашій задачі є єнот і бобер. Подивимось на числа. Число 5 означає кілограмів, і це маса єнота. Число 18 кілограмів означає масу бобра. Отже, запишемо єнот 5 кілограмів. Бобер 18 кілограмів. Питання. На скільки кілограмів єнот легший, ніж бомбер? На скільки легший? Тобто на скільки менше важить. Коли у нас є питання на скільки менше, то це задача на порівняння. Покажемо це порівняльною дужкою. На скільки. Легший. Задача проста, задача на порівняння. Нам потрібно порівняти два числа, обидва ми знаємо: єнот важить 5 кг. бобер 18. Порівняємо два числа від більшого, віднявши менше. Отже, це задача на різницеве порівняння. Більше 18, менше 5. Дія буде звучати так. 18 мінус 5. 18 мінус 5 буде 13 кілограмів. Це Настільки легший є нот за бобра, запишемо відповідь. Настільки легший, на 13 кілограмів легший. Отже, задача проста. А тепер складемо до цієї задачі обернену задачу. В оберненій задачі ті дані, які у нас були відомі, стануть невідомими. А те, що потрібно було узнати, стане знаним, тобто відомим. Ну, наприклад, задача може бути така. Маса бобра хай нам буде відома. 18 кілограмів. Напишемо. Бобер важить 18 кілограмів. А маса єнота хай нам буде невідома. Але нам буде відоме оце, що він на 13 кілограмів легший. Тобто це нам вже невідомо, а це, що було невідомо, відоме. Запишемо єнот. Невідомо, але відомо, що він на 13 кілограмів легший. І нам потрібно знайти масу єнота. Отже, і ще раз, в оберненій задачі те число, яке було відоме. Стало невідомим. А те, яке було невідоме, і ми його знаходили, стало відомим. І задача, іще раз, звучить так: маса бобра 18 кг, а маса єнота на 13 кг легша. Питання: скільки важить єнот? Подивимось. На 13 кілограмів легше або менше, знаходимо віднімання. Від 18 віднімемо 13. 18 мінус 13 дорівнює 5 в дужечках кілограмів. 5 кілограмів ми знайшли масу єнота. Порівняємо. Дійсно, вона така і була. Тобто це обернена задача до першої. І якщо чисто співпали, ми розв'язали її правильно. Напишемо відповідь. Відповідь на питання, яка маса єнота, відповідь 5 кілограмів. Ми склали одну обернену задачу. Але можна ще скласти іншу. В першій задачі у нас було відоме і кількість кілограмів бобра. Давайте тепер зробимо її невідомою. А кількість кілограмів єнота хай буде відома. Отже, запишемо так. Маса єнота 5 кг. Запишемо: єнот і бобер. Маса єнота 5 кг. А тепер ми напишемо так. Він на 13 кілограмів легший. Тобто, те, що нам було невідоме в першій задачі, і ми знайшли, ми знову використаємо як відоме. Він на 13 кілограмів легший. Ніж бобер. І питання, яка маса бобра? І ще раз. Єнот, маса єнота 5 кг. він на 13 кг легший від бобра. Яка маса бобра? Дивимось, якщо єнот легший, то бобер важчий. Тобто більший. Отже, більше число ми знайдемо додаванням. До 5 додамо 13. 5 плюс 13 дорівнює 18 кілограмів це маса бобра. Ми знову прийшли на те ж саме число 18. І склали іще одну обернену задачу до першої. Запишемо відповідь. На питання, яка маса бобра, відповідь 18 кілограмів. А ми згадаємо, ми розв'язували задачу і складали до неї обернені. В оберненій задачі те, що було відоме, стає невідоме. Те, що було відоме, стає невідоме. А те, що потрібно було знайти, стає відомим і використовується для розв'язання. Отже, це обернені задачі.